дуже довго чекали на появу цієї дитинки, багато років готувалися дуже відповідально до вагітності, і під час вагітності також були дуже відповідальними. Народилася Соломійка, всі були щасливі. Але в 3 місяці поставили страшний діагноз. Це білярна атрезія жовчно-вивідних шляхів. І для того, щоб жити Соломійці надалі, то обов'язково потрібна трансплантація печінки. Лікарі з Італії погодились зробити операцію Соломії Лукашенко та дають гарантію, що після трансплантації дівчинка буде жити. Вони чекають на Соломію вже на початку травня. До того часу необхідно зібрати всю суму. Це 128 тисяч 700 євро. На даний момент зібрано вже 68 тисяч євро. Про цю ситуацію дізнався співак Ігор Хонін. Історія родини Лукашенків не залишила його байдужим. Ходив лично к людям, предлагав, пожалуйста, візьміть, от счет, помогіть, от. Можете позвонити папі, можете позвонити мамі і сказати, чим можете допомогти. Крім того, співак ініціював благодійну акцію, концерт за участі друзів та виставку робіт майстринь з Чернігівщини. Дівчатки з Куліховки приїхали, все ручна робота повністю. Тобто вже все, що ви купите, це все йде в підтримку Соломійки. Акція згуртувала містян різного віку. На благодійник. Концерт. Для того, щоб ще коштів для цієї дівчинки заробити. І не лише жителів Чернігова. Ми, можна сказати, земляки цієї родини Лукашенків. Вони в нас раніше проживали, ми з Куликівки. Заради того, щоб дитині допомогти, щоб вилікувати Соломійку, ми теж сюди приїхали. Це дуже порядна родина. Я із Діминим татом тривалий час працювали разом, да? Були колеги. І маму добре знаю, і Діму з дитячих років знаю, він практично ровесник моєї доньки. Тому дійсно лихо, яке трапилося в сім'ї, це не доведи Господи кожному це мати, тому що у нас кожного є діти, мабуть, будуть теж колись онуки. І ми хочемо, чим зможемо, тим і допоможемо. У концерті брали участь і школярі, вихованці театральної студії «Мрія», і чернігівські музиканти. Я вважаю, що це дуже важливо, якщо можливо допомогти хоч чимось. І коли люди, я знов-таки в захваті від цих людей, які відгукуються, і це небайдужість, це зараз найважливіша риса. По завершенні благодійної акції зібрана сума становила 25 тисяч гривень. Це менше 1000 євро. Але рідні не втрачають надії відшукати необхідні кошти. Я розумію, що ця сума дуже велика, але, знаєте, як гуртом і батька легко бити, тому давайте всіх допоможемо. Я всіх дуже прошу, допоможіть маленькій Соломії.